19 година, час новин на АТР. Ви дивитеся «Заман підсумки». 28 листопада, 1370-й день анексії Криму. У студії Ескандер Мометов. У цьому випуску дізнавайтеся про таке. Звинувачення для невинуватих у Криму учасникам одиночних пікетів закидають участь у несанкціонованому мітингу. Ще 2 місяці удома. Фігурантам справи 26 лютого продовжили арешт. Як правильно працювати? Кримчани приїхали до представництва президента в Криму, аби розказати, чого їм бракує серед послуг відомства. Не заросте травою поле бою. У Києві презентували переклад книжки кримсько-татарського письменника Юнуса Кандима. 2 фігурантам справи 26 лютого Мустафі Деграменджі та Алі Асанову продовжили домашній арешт до 7 лютого наступного року. Під час засідання Деграменджі просив дозволити йому вивозити маму для слідчих дій і передачі Бакіру Деграменджі, однак суд не дозволив. Також адвокат Тарас Омельченко просив змінити запобіжний захід на підписку про невиїзд, але суд відмовив. Просили, навіть якщо оставлять домашній арест, хоча б розширити радиус, чтобы они днем могли работать, помогать семье. У Али Асанова 4 малолетних детей, которых необходимо водить в школу. Как и всегда, не помню, какое это продление, суд нас не услышал. Они не могут звонить, не могут самостоятельно передвигаться, пользоваться интернетом. Суд у справі 26 лютого розпочався 2 роки тому. Зараз у справі 5 фігурантів – Алі Асанов, Мустафа Деграменджі, Ескандер Кантеміров, Арсен Юнусов і Ескандер Амірвалієв. Кримським татарам закидають участь в масових заворушеннях під стінами парламенту Криму 26 лютого 2014-го. Ізолятори Сімферополя переповнені, підозрюваних перевозять з місця на місце. Так, затриманих Бакір Деграменджі та Асана Чапуха перевезли з Сімферопольського ізолятору тимчасового тримання до міста Саки. Про це повідомила донька Деграменджі Мавілі. Перевели якобы потому, что в Симферопольском ИВС нет мест. По поводу условий, к сожалению, нам ничего не известно, но мы знаем, что, скорее всего, отцу там плохо, потому что он без аэрозоля дышать не может. Но у него он начинает задыхаться, но происходит удушье. Но я не хочу даже думать о плохом, я все-таки надеюсь, что он у меня сильный и все это выдержит. 2 інших затриманих у цій же справі Кезіма Аметова та Руслана Трубача привезли до Бахчисарайського ізолятора тимчасового тримання. 23 листопада в окупованому Криму співробітники російського ФСБ обшукали і затримали кримських татар. Зокрема, затримали Бакіра Деграменджі, Асана Чапуха, Руслана Трубача і Кезіма Аметова. Їм закидають вимагання в особливо великому розмірі у громадянина Туреччини. Суд вже обрав для них запобіжний захід – тримання під вартою на 2 місяці. Саме під час затримання цих 4 чоловіків ветерану національного руху Веджія Кашка, яка була з ними поруч, стало зле. Вже за годину Веджія Кашка померла у кареті швидкої. У Женеві стартував форум ООН, де мав взяти участь затриманий кримський татарин. Йдеться про Бакіра Деграменджі, якого силовики затримали минулого тижня у центрі Сімферополя під час так званої спецоперації. Арештували Деграменджі на 2 місяці за надуманою справою. Йому закидають нібито вимагання в особливо великому розмірі про злочинні дії окупаційної влади Криму, що грубо порушують статті Декларації ООН про права корінних народів, Загальної декларації ООН про права людини і 4-ту Женевську конвенцію, доповідає в ООН член Меджлісу Ескандер Барієв. Нам важно каждую площадку использовать для того, чтобы мы могли донести те проблемы, которые существуют в Крыму. И Бакир Ага как раз-таки смог бы на опыте собственной семьи, собственной трагедии, мог бы рассказать об этом. Виклики до поліції, візити дільничих і повістки до суду. Окупаційна влада взялася за тих кримчан, які вийшли на одиночні пікети цьогоріч, 14 жовтня. Російського законодавства вони не порушували, одиночні пікети дозволені. Однак окупанти об'єднують їх в одну справу і називають це несанкціонованим мітингом. Всіх учасників звинувачують в адміністративних правопорушеннях, і за це їм загрожує штраф або виправні роботи. Следовало и ждать, в принципе, да, учитывая то, что на сегодняшний день происходит, то есть без каких-либо доказательств, достаточно просто кому-то выше дать приказ о том, что нужно наказать.
Все остальное фальсифицируется, все собирается, как говорится, и объединяется в уголовное дело или административное. Это уже как пожелает тот, кому это выгодно. Все обвинения строятся якобы на том, что мой одиночный пикет они связали с остальными пикетами, которые проводились в этот день. И этим самым пытаются доказать, что это было несанкционированное собрание людей, то есть несанкционированный митинг. 14 жовтня у різних куточках Криму на одиночні пікети вийшло понад сотню кримських татар. Кожен з них тримав плакат з вимогою зупинити репресії проти мусульман півострова. Тоді силовики затримали понад 4 десятки одиночних пікетчиків, які згодом усіх відпустили. Україна передала Генсеку ООН офіційний лист протесту у справі Романа Сущенка. Про це заявив голова української місії ООН Володимир Єльченко. Автором листа є МЗС України. В ньому відомство висловлює протест щодо продовження строку позбавлення волі в Росії українського журналіста. Напередодні суд у Москві залишив Романа Сущенка під вартою ще на 2 місяці до 30 січня. У Росії його звинувачують у шпигунстві. Адвокат українця Марк Фейгін припускає, його підзахисному шиють 20 років за ґратами, якщо він не погодиться сам визнати свою провину. Остаточна дата звільнення українських заручників, які утримуються бойовиками ОРДЛО, стане відома вже завтра, під час засідання тристоронньої контактної групи в Мінську. Про це заявила перший заступник голови Верховної Ради Ірина Геращенко. За її словами, до кінця року мають бути звільнені 162 громадянина України. Колишній очільник служби зовнішньої розвідки України Микола Маломуж говорить, нині попередньо з бойовиками ЛНР-ДНР домовлено про повернення 87 українців. Натомість українська сторона має повернути 305 бойовиків. Таку систему обміну військовополоненими Микола Маломуж називає неадекватною, адже Україна має погоджуватися на надто жорсткі умови. Ми повинні запропонувати той формат, який дозволяв би контролювати процес з двох боків. В першу чергу задіяти більш потужні сили нормандського формату і США. Це якраз рівень мінімум Міністерства закордонних справ, а то ще перших осіб цієї держави. Це якраз би визначило якраз пріоритети. І з іншого боку, більш жорсткий формат – це затримання тих керівників і лідерів спецслужб Росії, які знаходяться на нашій території, але контрольовані, так сказати, бойовиками. Міністерство закордонних справ висловило обурення тим, що консульство Росії продає нерухомість на тимчасово окупованих територіях Донбасу. У відомстві переконані, це грубе порушення українського законодавства та Віденської конвенції про консульські відносини. У відомстві наразі аналізують виявлені факти. Відповідно до закону України про нотаріат, вчинення нотаріальних дій на території України покладається виключно на державного або приватного нотаріусів і жодним чином не на іноземних консулів. Тому, звичайно, такі дії російської сторони є грубим порушенням міжнародного права і законодавства України, і сьогодні нота протесту буде направлена на російській стороні. Мир на Донбасі залежить від Путіна, а він ще не ухвалив остаточного рішення. Таке заявив спецпредставник США з України Курт Волкер під час 8-го національного форуму «Україна» у прагненні до рівноваги. За словами американського дипломата, у зоні конфлікту є російське командування. Кремль підтримує місцеву владу. Сепаратисти на Донбасі не ухвалюють ключових рішень, тож говорити варто саме з Москвою, переконаний Волкер. Він також додав, досягти угоди, що слугуватиме інтересам України, Росії та Заходу, неможливо. Така угода передбачатиме вивід російських сил, підтримку відновлення територіальної цілісності України та реалізацію політичних кроків у відповідності із Мінськими угодами. Україна протистоятиме будь-яким спробам повернути Росію до Парламентської асамблеї Ради Європи. І вони сильніші, ніж минулого року. Тепер вони виходять у публічну площину. Про це заявив постійний представник України при Раді Європи Дмитро Кулеба. В офіційному Києві вважають, що Росія шантажує Раду Європи. Відомо, що Росія позбавлена права голосу в ПАРЄ після анексії Криму. Чи є шанси у країни-агресора повернутися, розбиралася Олена Стецюк.
ПАРЄ, Україна, Росія. Дипломатичні стосунки цього трикутника набирають обертів. Днями генсек Ради Європи Турбьон Ягланд заявив, з Росії можуть зняти санкції. Інакше Росія, позбавлена права голосу, погрожує взагалі вийти з організації. Вона вже зменшила сплату членських внесків до ПАРЄ. Заява генсека не стала сюрпризом, каже представник України при Раді Європи Дмитро Кулеба. Спроби повернути Росію в асамблею ближче минулого року, але нині вони набагато потужніші. Прибічники Росії обіцяють, якщо Росія поверне право голосу, питання анексії Криму все одно залишиться. Але Україна категорично проти поступок, адже країна-агресор просуватиме свої ідеї. Проти будь-якого зменшення тиску Росії на Росію, тому що вона не виконала жодної резолюції парламентської асамблеї, репресії проти кримських татар і всіх, хто не підтримує окупацію Криму, вони продовжуються і набирають обертів. Тому на цьому тлі немає сенсу про це зовсім говорити. І такою є позиція не лише України, але й наших партнерів. Спроба повернути Росію до ПАРЄ без жодних умов просуває п'ята колона цієї країни в Європі. Вважає колишній міністр закордонних справ України Володимир Огризко. У разі реалізації такого сценарію йтиметься про торгівлю принципами в ПАРЄ, переконаний дипломат. Гроші в обмін на принципи. І на превеликий жаль, мені про це сумно говорити, що генеральний секретар Ради Європи, пан Ягланд, який наче розуміє, що таке права людини і для чого це все робиться, йде на ці моральні поступки лише для того, щоб отримати кілька десятків мільйонів доларів. Я думаю, що їх легко можна знайти у інших членів Ради Європи, якщо Росія продемонструє, що вона не хоче бути членом цієї структури. Перший віце-спікер парламенту Ірина Геращенко нинішню ситуацію назвала деградацією європейських інституцій, які послаблюються іззовні – Росією. Те, що Російська Федерація вкрала частину територій України, Грузії, його не турбує. Те, що Російська Федерація порушує права людини і створила територію безправ'я в окупованих регіонах, теж не турбує генсека Ради Європи. Те, що якщо Європа дозволить Російській Федерації порушувати базові європейські принципи і права людини, то Європа залишиться без Європи, бо це буде вже інша, здеградована Європа. Теж не приходить в голову генсеку Ради Європи. Голова української делегації в ПАРЄ Володимир Ар'єв нинішньою ситуацією обурюється. Каже, вона підриває основу Ради Європи. Цинізм цього полягає в тому, що він збирається захищати права громадян Росії за рахунок порушення прав громадян України. Це кримські татари і українці в окупованому Криму. Це люди, які сьогодні перебувають на окупованій частині Донбасу. Це люди, які є сьогодні внутрішньо переміщеними особами, які виїхали з окупованого Донбасу і зараз перебувають по всій території України. Тобто про цих людей Ягланд не думає. Українська сторона заявляє, готові до песимістичного сценарію. Проте завдання номер один – не допустити участі Росії в ПАРЄ. Результат стане відомий вже у січні наступного року. Олена Стецюк, Асан Емінов, Заман, АТР. Кримчани передали рекомендації до представництва президента у Криму. Їх прийняли, вислухали та домовилися про співпрацю. У представництві кажуть, про більшість проблем знають і вирішують їх систематично. Деталі в нашому сюжеті. Ольга приїхала з Сімферополя до Херсона переоформити паспорт. Потрібно було вклеїти нове фото у документ. Та у паспортному столі від кримчанки зажадали доказів того, що вона справді українка. Нині діючого паспорту місцевим урядникам виявилось не досить. Тож нині по допомогу вона разом із іншими кримчанами прийшли до представництва президента в Криму. Мені сказали, що ви нам повинні предоставити, що ви народжені в Україні. Я кажу, вибачте, я народжена в Білорусі. І з одного рочку я живу в Україні. У представництві кажуть, більшість озвучених кримчанами проблем їм відома. Людям пообіцяли допомогти. Утім, вирішувати цілий ворог потрібно системно. Ми хочемо виходити на сталий механізм, бо вирішувати усі питання в ручному режимі щодо тисяч кримчан один орган не буде. І саме питання центрів надання адміністративних послуг, облаштування КПВВ, налагодження легальних перевезень і, можливо, удосконалення підзаконних актів у сфері адміністративних послуг є ті першочергові кроки, які пропонує представництво для захисту прав кримчан, і ми будемо раді підтримки будь-якій структурі, зокрема громадській.
Як виявилося, частина проблем, на які скаржилися кримчани, вже вирішена, про що вони просто не знали. Зокрема, про зміну процедури оформлення паспорту. Віднині, залишивши паспорт для вклейки фото, можна того ж дня повернутися до Криму. Заявнику на час оформлення паспорту надають документ, що посвідчує особу, і з ним можна без проблем перетнути адмінкордони з Кримом. Я почула, куди мені далі рухатись, і які я можу кроки предприйняти, і на що я можу розраховувати. І ще одне, що для мене приємна новина, що я на протязі 3 років я не могла потрапити до представника президента. Сьогодні це сталося. Будемо сподіватися, що будуть якісь зміни на краще. Для того, аби на проблеми людей місцеві урядники реагували оперативніше, у представництві президента пообіцяли на наступні зібрання запрошувати представників відповідних установ. Ми будемо реагувати, що по адміністративним условиям, що по пересіченню адміністративної границі, що по вопросам територіального підрозділення Міністерства юстиції. Тобто наші двері відкриті. Учасників зустрічі запросили на наступну нараду, де розглядатимуть проблеми кримчан в отриманні адмінпослуг. Євген Кучеров, Заман, АТР. Не заросте травою поле бою. Книгу під такою назвою презентували у столиці. Це переклад з кримськотатарської на українську книги Юнуса Кандима про першого лідера Курултаю кримськотатарського народу Номана Челебіджихана. Національна справа є священною. Померти за націю – це найбільша честь, найвища пошана. Перекладач Юрій Косенко зачитує уривок промови Номана Челебіджихана. Переклад книги про нього сьогодні презентували у Києві. Книжка кримськотатарського письменника Юнуса Кандима вийшла у 2002 році. До 100-річчя Курултаю її видали українською. Імпульс, який надав Курултай 1917 року, Номан Челебіджихан особисто для нинішнього кримськотатарського руху національного, він є величезним. І, власне, це одна з причин, чому ми повинні уважно вивчати цю тему. Номан Челебіджихан – лідер національного кримськотатарського руху 1917 року, очільник уряду Кримської Народної Республіки та перший муфтій мусульман Криму, Литви, Польщі та Білорусі. В умовах інформаційної війни, що триває наразі в Україні, дуже важливим є знання історії корінних народів. Татары являются вторым коренным народом на территории этой страны. И эти народы должны хорошо знать друг друга, чтобы не было предрассудков. Как крымским татарам нужно знать историю украинцев, так и украинцам надо знать историю другого коренного народа крымско-татарского. Книга про лідера національного кримськотатарського руху найближчим часом з'явиться в українських книгарнях. А на святковому засіданні парламенту, присвяченому 100-річчю першого Курултаю, книгу подарують усім нардепам, аби вони теж вчили історію кримських татар. Оксана Гуцул, Сергій Карапищенко, Заман, АТР. Йому лише 22 і в нього рак. Діагноз – саркома Юінга. Хвороба дуже швидко прогресує і хлопець потребує негайного лікування. Ізраїльські медики можуть допомогти, але лікування дуже коштовне. Сім'я у розпачі, соратники організували благодійний концерт, аби зібрати хоч якусь копійчину. Це генічний клуб, і тут ніколи не було так людно. Родичі, друзі, близькі, зовсім незнайомі з Алімом Біляловим люди зібралися на благодійний концерт. Желаем ему скорейшего выздоровления. Мы приехали из Мелитополя поддержать нашего земляка, такого молодого мальчика. У него вся жизнь впереди еще. Пусть Аллах ему даст силы преодолеть все это, эту болезнь. У него другого шанса нет, я понимаю. Спеціально з Криму приїхали артисти. Зі сцени лунають патріотичні пісні та просто душевні побажання. Невероятно приятно видеть столько людей сегодня, в этот день, в зале. Для меня этот концерт несломленности духа человеческого. Алим, мы с тобой. Алимчик, Allah sabır versin sana. Allah sabır versin. Sen için, ey oğlan. Для Алима хочу спеть его любимую песню «Эй, Улан». Крім концерту, провели аукціон і ярмарок. Організатором благодійної акції виступила друг дитинства Аліма Елеонора. За кілька годин їй вдалося зібрати 31 тисячу гривень.
Я очень вам благодарна каждому. Мы так готовились долго к этому концерту, и у нас это все получилось. Алим, я знаю, что ты сейчас нас видишь. У сильных есть большое будущее. Мы в тебя верим. Я очень благодарна всем и зрителям, и организаторам, всему нашему населению. Сам Алім наживо не може всього цього побачити. Його стан не дозволяє. Ракову пухлину медики виявили у вересні. Хвороба швидко прогресує. Родина потребує допомоги. Реана Алієва, Сан Амінов, Херсонщина, Заман, АТР. Наразі це всі новини. Дивіться «Заман». Підсумки кримсько-татарської з Шевкетом Наматолаєвим менш ніж за годину. Будьте з нами.